шов. Блядь, я сам из-за шов, я гвоздь, блядь. А ты снял хоть? Так вот это, да, было? Да. Ты винда? Тебя шов ездят на ней, короче. Там на видео. Тролльно, блядь. Мужчины, видно, за подлецом, бля, их. Пойди могу еще будет. Все, глуши! Припаркувався. Бля, вроде бы води нема, ти що? Ти що хочеш не брати? Так, це нормально, це все буде. Живий ще, блядь? Ну ясно. Кидай туди. Не стривай, кидай. Туди кидай, туди. Куди? А куди? Во, а, це жаба, блядь. Тихо викидати мілки, блядь, нахід. А вон щось, дивися, он два, бачиш, що? Жаба? Ні, там не жаба. А вот лежить карась великий, диви. Ось один вон, пацан. Два штуки, нічого таких великих, пацан. Кого, кого? Карась, слушай. Два там, два. Зараз капці позбирають світ. Костя, молодец! На другий. Що, ці мілки викидають? А тому справа щось ще вилилось, диви. А там, да, вон, да, бач? Що там мальок якийсь? Вже мілки можна викидати, звісно. Та нічого, хай буде на оху, буде на воду. Води нема, риба є. А що, хтось казанок брав, щоб оху робити? Та, щас придумаємо. Пластмасу якийсь. Костя, Кость. Давай сюда пробирайся. Мачка себе відривати, да? Тут які тормоза. А динаміки нема, щоб було інтересніше. Понедельник созвонимся, да, давай. Так. Не нервничай, давай, все нормально, блин. Все, буявку, что ли? Да, все нормально. Что, дядь Вась? На ходу, блядь. Или просто вывод. Сюда интереснее. Там жишка есть. Да, там тоже жопа, блядь. Нет, ну там...
Я ж там правильно став ближче до сюди, далеко. Тут треба розгон капітальний брати, блін. Димон, ти аж оттуда стартуй, щоб розгон був хороший. Його засосало, блін. Щоб ти нормально, як гвоздь, зайшов в це болото. Руля 21-й волк. Огонь! Ну ще пару чоловік. Огонь! Наоборот, руля сюди вправіше, може. Там не вийде руля. Показать, до какого дерева лебедку цеплять? Покачай. Не, уже все, финиш. А там далеко яма тут. Где? Кривая яма. Вот так, конечно.
Ёб вашу мать, нашу трассу тут. Нахуя рандели нашу трассу? Ну да, где там лёгок стреляет. Став яке, блядь, глибоке було. Я вже пішов в Питер, не сняв. А що? А то я ж світу теж сняв. Так, сюди буде на ПС. Їх бать, сюди сходять.